ми знаходимося напередодні великого свята іудейського нового року, Рош Ашана. Кожне створіння, це стосується всіх людей і не тільки людей. Кожне все створіння отримує свою долю на наступний рік. Дайте мені лек. Я даю тобі лекак, а Господь дасть тобі рік, сповнений щастям, здоров'ям, радістю і грошима. Я удостоївся великої честі поблагословити воїнів, які захищають нашу країну, саме тут, де це все відбувається. Тому що легко благословляти з кабінету в Києві, а от приїхати сюди, де йдуть бої, я вважаю, що тут найбільше потрібен капелан, тому що, як кажуть, атеїстів в окопах немає. Я їжу по всій Україні, тому що, на жаль, юдейський капелан він один, а євреїв в рядах ЗСУ досить багато. Якщо людина каже, що я єврей, я сажусь і їду. Якщо людина каже, що нас тут п'ятеро, я сажусь і їду. Незважаючи на те, що Путін звинувачує українців в нацизмі, націоналізмі і там таке інше, жодного тиску, ніхто ще мені не поскаржився, що ось мене там утискають, тому що я не того віросповідання, не тої нації, таке інше. У кожної людини є потреба в духовному. Матеріальне не задовольняє жодну людину. От такі моменти максимальної напруги, коли ти розумієш, що може статися так, що через там півгодини ти вже предстанеш перед Богом, то хочеться предстати підготовленим. Капелан цей і батько, і мати, і психолог, і я не знаю, капелан це все, от все, що стосується духовного, все це капелан.